телефонні дзвінки від батьків, які мені телефонують і кажуть, ну де ж ви? Ну коли ж ви приїдете, діти спати не лягають, діти у вікна вас виглядають. Тому я просто не можу собі дозволити, ми з організаторами не можемо дозволити, щоб ми оминули цих дітей цього року. Тому все ж таки відкриваємо цього року ми нашу фабрику. Маємо надію, що з тою кількістю людей, яка долучиться, в нас все вийде, і ми встигнемо спакувати для всіх подаруночки. І ми встигнемо зібрати ці подарунки, тому що ну, зараз на фабриці багато подарунків, але насправді це дуже мало. Найчастіше подарунки нам приносять всі жителі міста. До акції може долучитися будь-хто, хто цього дійсно хоче, хто цього потребує. Це може бути будь-яка людина особисто від себе, також це можуть бути якісь організації, які у себе централізовано на організації збирають подарунки, і потім ці подарунки централізовано приносять до нас на фабрику. Продолжение следует...